друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша заявили, що разом з іншими силами оборони України звільнили населений пункт Благодатне. Славні воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша у взаємодії із сусідніми підрозділами сил оборони України звільнили населений пункт Благодатне. Загарбники упиралися до останнього, але не витримали натиску нестримних росомах, йдеться у повідомленні. Автори публікації уточнили, що отримана від військовополонених інформація допоможе у подальшій деокупації української території. На кадрах бійці бригади встановили на адмінбудівлі український прапор та прокоментували подію. Виганяємо ворога з нашої рідної землі. Це саме приємніше відчуття. Україна переможе, сказав один із бійців. Зазначимо, що на окупованій території Донецької області є два населені пункти під назвою Благодатне. Згідно з даними каналу Deep State, в даному випадку йдеться про Благодатне, яке розташоване на захід від Вугледара і на південь від Великої Новосілки вздовж дороги Т-05-18. Російські окупанти зосереджують основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом 9 червня відбулося 27 бойових зіткнень. Раніше повідомлялося, що українські захисники прибрали командира роти батальйону Сомалі окупаційної армії ДНР Романа Воробйова. Інформацію підтвердив офіцер ЗСУ Анатолій Штефан. За його словами, Воробйов загинув 5 червня під час спроби штурмувати Авдіївку. На Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Дворічна, Масютівка, Лиман-1, Кислівка, Табаєвка, Берестове Харківської області та Новоселівська Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Невська Луганської області та Ямполівка, Дронівка. Сіверське, Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Діврова, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Богданівки, успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районі Білої Гори, Торецька Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Званівка, Никифорівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Калинівка, Іванівське, Біла Гора, Дружба, Торецьк, Північна Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалі спроби наступу неподалік населених пунктів Сєверне та Невельське. Завдав авіаційних ударів в районах Василівки і Первомайського, здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Новодонецьке, Бердичів, Авдіївка, Водяне, Невельське, Первомайське, Донецької області. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!